В грудні 2022 року сторінку соціальної мережі житомирянки Анни Вербицької зламали шахраї і виманили у її підписників понад 100 тисяч гривень. Люди почали дзвонити, коли я вже зрозуміла, скільки люди скинули, мене почалась паніка. 1184 факти шахрайства в регіоні зафіксували у цьому році. Про це Суспільному розповів Віктор Павліченко, заступник начальника головного управління Національної поліції. Це на 711 випадків більше, ніж минулого року. Найбільш поширеними є телефонні шахрайства, фішингові сайти, об'яви в соціальних мережах про продаж майна. Потерпілими від шахрайства є всі види населення, говорить Віктор Павліченко. Наприклад, телефонні шахрайства. Часто вам телефонують, що вашу карту заблоковано, з вашого рахунку підозріла транзакція. Ми здійснюємо перевірку клієнтів, нові правила під час військового стану. Зловмисники використовують різні способи отримати доступ до банківської карти громадян. Найбільш шмітливі можуть використовувати технологію спуфінгу для підміни номеру телефону. На іншому кінці проводу може бути навіть окупант. А на екрані вашого гаджета буде відображатися український номер банку, пенсійного фонду, податкової, поліції тощо. Пам'ятайте, що з ким би вам не представлявся співбесідник телефоном, і які б приводи не називав, не повідомляйте йому ніколи свої реквізити банківської карти. Ще одним актуальним видом шахрайства, каже Віктор Павліченко, є поширення фейкової інформації про соціальні виплати українцям, які постраждали від війни. Шахраї створюють для цього сторінки-клони державних організацій, представників ООН, Червоного Хреста, благодійних фондів, банків. Закликаємо громадян бути пильними та радимо отримати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Не переходити на сумнівні гіперпосилання, не повідомляти конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток, стороннім. Доволі часто буває, що телефонують там родичі в біді, ваша дитинка в поліції в біді, можуть представлятися працівниками поліції і просити якусь неправомірну вигоду. Такого бути не може, нікому не давайте дані, нікому не перечисляйте гроші. У разі підозри шахрайських дій негайно повідомляють правоохоронні органи. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.